У понівочному шкільному класі на дошці напис «24 лютого». Останній день чотолювання Діни Шевченко у Мирнівській школі. Все залишилося, як написано, 24 лютого. І це, знаєте, дошка нагадування про те, що ти йшла до школи, так, і бачила дітей, бачила сміх. Так, ми могли обніматися, могли гратися. Зараз я їх бачу теж тільки дистанційно. Але хотілося б, щоб ми зустрілися, як було раніше. Тепер затишна будівля школи – це купа уламків і розбитих приміщень. Коли окупанти обстрілювали село з танків та артилерії, снаряди влучили і в навчальний заклад. Зараз я приходжу до школи і можу тільки з сумом дивитися і сльозами на цю школу гарну, свіжу, новеньку. Коли дітки бігали, був сміх, були сльози, була радість, була якесь бажання ходити, працювати. А зараз сльозами стоїш, плачеш. Діна пропрацювала вчителькою молодших класів 8 років. Тут були і телевізор, і побутова техніка, і дитячий відпочинок, комп'ютер. Школу у Мирному відвідували 60 школярів. Улюбленими уроками дев'ятикласника Олександра були фізкультура та інформатика. Найбільше я зимую за спортзалом. Я там більшу часть проводив. За кілька інформатики теж. Там постійно сиділи. З мене тут був однокласник Руслан. То ми з ним постійно там якісь приложення, там, коротше, ну, ми хорошо вчилися по інформатиці. Олександр та два його товариші зараз єдині школярі на все Мирне. Хлопці мріють про очні навчання. Коли так сидиш, типу, слухаєш, то воно намного краще сприймається, ніж на онлайні. В школі краще можна побігати. Да, побігати, там можна пообщатися з друзями, з усіма. Проте як відновити руїни сільської школи? Школу ніхто вже не буде відновлювати і не буде відбудовувати. Таких майже до цеглини понищених шкіл на Миколаївщині зо два десятки. Більше сотні пошкоджені. Певні за державний кошт будуть відновлені, певні сьогодні, як я вже сказала, це, наприклад, фонд ЮНІСЕФ, наприклад, ПРООН, організація Save for Children і такі інші сьогодні так само беруть в цьому участь. Проте спершу обласні чиновники мають ухвалити рішення про відбудову. Враховуватимуть безпеку, висновки комісії та наявність учнів. Також є певні місця, які де сьогодні ще не спокійно. Зрозуміло, що ми поки що не говоримо про Очаків, ми поки що не говоримо про Коцурубську громаду, ми поки що не говоримо про Кінбурн, де у нас знаходяться в окупації два навчальних заклади. В опорних закладах повинно бути не менше 200 осіб, і якщо це звичайний заклад, не менше 350. Дітям школи, яких зруйновані, пропонують перевестися до навчальних закладів у сусідні села, туди учні возитимуть автобуси. В нашій області було закуплено 19 автобусів, вже 16 ми передали, ще найближчий час прибудуть 3 автобуси. Олександр уже вирішив, навчатиметься у селі неподалік. Тут буде відкривати, рядом село Шевченково, є Шевченкова школа буде відкриватися. То казали, що автобус буде возити. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».